Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, сьогодні будемо розбирати друге важливе питання стосовно біженців з України, які вже, сподіваюсь, скоро будуть отримувати довготривалий побут в Чехії, спеціальний довготривалий побут. На цьому також звернемо увагу. Чому спеціальний? Тому що є умови і є деякі зміни, про це я розповідав в минулому випуску нашому. Як будуть отримувати ці біженці цей довгодобий побут, тобто вид на перебування. Але в сьогоднішньому випуску хочу поговорити про те, про одне з головних питань, яке задавалося Міністерству внутрішніх справ. Чи буде зараховуватися ця віза тимчасового захисту, яка є зараз у всіх біженців, які знаходяться в Чехії, до стажу для отримання тривалого побуту, тобто ПМЖ. І відповідь Міністерства внутрішніх справ була такою, що так, дійсно буде все це зараховуватися, але також є умови. Тож сьогодні про ці умови говоримо. Не забувайте підтримувати наш канал своїми вподобайками, підписками, коментарями. Ми починаємо. Тож, друзі, основний момент, основне питання, яке задавалося Міністерству внутрішніх справ, але є умова, вона основна. Потрібно перебувати за весь цей період, який ви знаходитесь в Чехії, наприклад, отримали візу тимчасового захисту, і по цій візі ви повинні бути в Чехії постійно. Якщо ви їдете за кордон або, наприклад, в Україну чи в якусь іншу країну і перебуваєте там більше, ніж 6 місяців, то це не буде рахуватися до основного стажу для отримання тривалого побуту. Як буде зараховуватися цей стаж, ці роки? Один рік візи тимчасового захисту зараховується як півроку проживання в Чеській Республіці. Тобто, хто перебував в Чехії від початку війни з 24 лютого 2022 року, приїхав і отримав цю візу тимчасового захисту і перебуває постійно в Чехії на більше ніж там 2 роки, ну, в 2025 році, хто буде отримувати ці довготривалі побути ВНЖ, це вже буде майже 3 роки, то буде зараховуватися їм 1,5 роки. Тобто з цих 3 років 1,5 роки зарахуються їм до отримання тривалого побуту. І ще їм треба буде пробути по цій візі, тобто по цьому побуту, 3,5 роки, і вони вже можуть подаватися на тривалий побут. Це така основна умова. Якщо ж ви виїжджали, наприклад, отримали візу, зрушили тут страховку або припинили, поставили на паузу, як багато хто робив цього, і поїхали в Україну більше, ніж на 6 місяців, то ці роки зараховуватися не будуть. Тож, що це означає? Все буде рахуватися з самого початку. З того моменту, коли ви вже приїхали назад в Чехію, і вже, якщо не виїжджали і перебуваєте тут, наприклад, хтось там поїхав в перший рік на півроку, потім через півроку приїхав, або через 7 місяців, або через 6 місяців і один день, поїхали також назад в Чехію, там працювати, там чи ще щось, то цей період зараховуватися вам до стажу не буде. Це, друзі, дуже важливо. На цьому треба робити акцент і рахувати ваші, так би мовити, прогули. Є така умова, ці умови досить жорсткі, як це буде рахуватися, тобто також це все буде рахувати вже
Міністерство внутрішніх справ, коли буде подаватися запит. Тоді вже в 2025 році, якщо все добре приймуть, то в січні 2025 року приймуть цей закон Lex Ukraine 7. От, і вже потім, коли вже перші люди будуть подаватися, якщо такі випадки будуть, то вони будуть вже вам відповідати листами, де ви проживаєте і так далі. Будуть казати, що ви цей термін виконуєте, чи ви цей термін не виконуєте. Тобто були у вас якісь прогалини, відсутність ваша в Чехії в такий-то період, чи не було. Якщо не було, то отримуєте без питань довготривалий побут. Якщо було, то вам буде відмова, і ви будете вже чекати далі. Тобто, якщо ви знаходитесь постійно в Чехії, то вже буде рахуватися з того моменту, коли ви прибули повторно в Чехію, отримали заново візу, або якщо вона у вас була, ви її продовжили, і буде йти далі. Тож, така ось новина, така ситуація. Також дуже важливо для батьків, в яких є тут діти, основна умова також – це те, що діти повинні навчатися в школі. Не повинні вони сидіти вдома, навчатися онлайн, а повинні навчатися в чеській школі. Це також дуже важливо. Ну і ще хотів сказати дуже основний момент з приводу того, чи переходити, чи не переходити. Це вже рішення дійсно вже кожного. Якщо ті люди, які повністю самозабезпечені тут, мають роботу, мають житло, вже знімають там квартири, орендують, і хочуть залишатися в Чехії, то, звичайно, треба переходити. Тому що їм не треба буде платити ні за здравотки, ні за що. За них вже платить роботодавець, вони мають зарплату постійну. З цим питань нема. Проблеми, звичайно, виникають у людей похилого віку, у пенсіонерів. Чому? Тому що, ну, я думаю, здравотка для них буде безкоштовна. Вони будуть отримувати її так, як і зараз, тому що це вразливі особи. От. За дітей, які перейдуть разом з батьками, то батькам прийдеться платити за страховку. Це 100%. От. А там, звичайно, вже ж рішення, чи переходити, чи ні, це вже, ну, дійсно ваше, тому що багато моментів, пов'язаних з візою тимчасового захисту, які зараз ви маєте, вони відпадуть. Особливо ті люди, які отримують і досі гуманітарну допомогу. Її не буде. Це 100%. Якщо ви перейдете на візу довготривалого побуту. Далі, чого не буде, це страхування. Тобто, страхування і так, звичайно, 5 місяців тільки було для тих людей, хто отримував візу тимчасового захисту. Далі вони вже повинні були сплачувати внески самі. От. І якщо вони влаштувалися офіційно, працювали, то за них сплачувалася це або їхня агентура, або їхній роботодавець. Ну, якщо вони влаштовані напряму. Також це важливий момент. От. Тобто всі ці моменти треба прорахувати, щоб розуміти, чи в плюс це воно вам вийде, чи ні. Ну, я вам так скажу, всі, хто їхали по робочих картах, то на це на такі бонуси, як є зараз, були, можна так сказати, тому що ці бонуси також були тільки на 5 місяців, на 6 місяців видані, закінчувалися, і люди ті, що їхали по робочим картам, вони тільки розраховували самі на себе. Тож, для вас, для людей, які тут знаходяться зараз по візі тимчасового захисту, це досить крутий варіант перейти повноцінно, безкоштовно, взагалі, це супер, вже тут, в Чехії, на довготривалий побут. Ну, а далі вже, хто захоче, перейде на тривалий побут, якщо пробуде тут той період, скільки йому потрібно до тривалого побуту. Тож, друзі, така от інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, вам це була інформація корисна. Все це є на офіційних сторінках Міністерства внутрішніх справ. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних випусках. Всім удачі, до наступних зустрічей. Всім пока.